Вони віддали найдорожче – своє життя за бажання жити у вільній і справедливій Україні. У 10-ту річницю трагічних і історичних подій Революції Гідності на театральному майдані Луцька духовенство, влада та мешканці громади вшанували героїв Небесної Сотні. Ці діти, вони віддали своє життя, не дивлячись ні за що і ні на що. І вони будуть жити в наших серцях вічно. І ми, я молюся весь час, і ми молимося всі, просимо Бога, щоб такі Господь зупинив ту війну, і щоб наші діти більше не гинули, щоб вони жили спокійно і радувалися тому життю, щоб вони живі, здорові, вернулися до своєї домівки. І ми надіємося на те, і знаємо, і надіємося, і просимо Бога, і що такий Бог почує, і таки війна закінчиться. Після панахиди за полеглими за волю України героями лучани поклали квіти до пам'ятного стенду Героїв Небесної Сотні. У 2014 році, саме 21 листопада, почався новий етап боротьби України за свою незалежність, за право бути самостійною державою, за право українців обирати свою владу, бути самими господарями на своїй землі, мати свою мову, культуру і самим вирішувати, яке буде майбутнє нашої держави. На превеликий жаль, ця боротьба вона триває сьогодні. Почався Майдан, потім почалась війна. 24 лютого 2022 року почалася вже повномасштабна війна, тому ми можемо сказати, що саме 21 листопада 2013 року стало початком тієї боротьби за майбутнє України, за європейське майбутнє, за демократичні, нормальні, сучасні, цивілізовані цінності.